7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Попередньої доби противник 4 рази порушив режим тиші на Донбасі. Втрат серед українських військових немає. З великокаліберних кулеметів і мінометів бойовики обстріляли опорника армійців поблизу Золотого 4. Біля Водяного накривали вогнем зручних протитанкових гранатометів, а по Мар'їнці вдарили з артилерії. Докладніше у сюжеті. Мар'їнка, що під Донецьком, місто на самісінькій лінії фронту. Артилерія бойовиків котрі обстріляла його. Почали трошки бомбити якби від нас, метрів 200-300. Ну, якби я був після зміни, пішли ховатися в укриття. Снаряди вдарили по околиці. В цій ситуації вояки нічого не могли вдіяти. Противник вів вогонь із житлових кварталів. А це, як кажуть армійці, означає, що дати відсіч неможливо. Били артилерійські системи з двох напрямків. Якщо з населеного пункту Донецька вогонь вівся з менш густо населеного району, то з Олександрівки артилерійська система стояла прямо поміж будинків, де живуть цивільні мешканці. Військові кажуть, найімовірніше це був такий собі іспит. Адже, за їхніми словами, Росія давно перетворила український Донбас на полігон. Ми на ту сторону приїхали курсанти артилерійського училища. Вони якоби здавали зачети. Ну, от таким образом вони проходили свою планову підготовку. Попри щільність вогню, втрат серед українських бійців немає. Руслан Смещук, Вадим Равун та Іван Шеремет, телеканал «Інтер» із Донецької області. На Луганщині у селі Містки поліцейські виявили арсенал зброї та вибухівки. Місцевий житель зберігав його у гаражі. Серед знайденого 5 реактивних гранатометів, 6 автоматів Калашникова, 3 протипіхотні міни, майже 60 гранат і близько 11 тисяч набоїв різних калібрів. Вибухотехніки разом із правоохоронцями все вилучили, а слідчі з'ясовують, звідки цей арсенал і для чого він призначався. Сьогодні о 10-й ранку відбудеться інавгурація новообраного президента Володимира Зеленського. Напередодні у стінах Верховної Ради провели репетицію церемонії. В урядовому кварталі посилені заходи охорони, рух транспорту обмежать. До церемонії готують сесійну залу, Маріїнський палац та адміністрацію президента. Після присяги Зеленському представлять командувачів Збройних сил України, а потім він проведе зустрічі з міжнародними делегаціями. Напередодні інавгурації нового президента Петро Порошенко востаннє звернувся до українців як глава держави. Він подякував за честь очолювати країну протягом 5 років і перепросив у людей, для яких його реформи виявилися надто болісними. Володимиру Зеленському бажаю успішного президентства. Ще місяць тому ми були затятими опонентами на виборах. Так сталося. Він буде президентом моєї рідної країни. Країни, яку я люблю і в чиє європейське майбутнє, непохитно вірю. Отож, хай Господь Україну береже, а її новому очільнику допомагає в роботі. У селі Бакаєве на Черкащині газовики ледве не залишили вихованців дитсадка на сухому пайку. Газорозподільну систему, яка подає паливо на шкільні котли, опломбували, оскільки опалювальний сезон закінчився. Водночас перекрили і вентилі на кухні. І тепер кухарям доводиться ледь не чаклувати, щоб повноцінно нагодувати дітей. Та вже майже місяць щоденне меню дітлахів для медсестри – справжня головоломка. На початку травня в закладі відключили газ. І деякі страви із затвердженого районом переліку довелося замінити, каже жінка. Запіканку виключили ми із меню. Потім, я ж кажу, дуже погано, ось на понеділок стоїть у нас по меню риба. Я оце сижу і думаю, як її приготувати, ту рибу. Після відключення газу готування їжі перетворилося на знущання, скаржиться кухар Людмила. Замість повноцінної плити районний відділ освіти надав лише дві маленькі електроплитки. Бачите, коло стоїть. Це є тут кастрюля все стоїть, приготується велика. Це я можу так жарити за жарко. Бо олія гаряча, я боюсь за своє здоров'я. У відділі освіти проблему визнають. Кажуть, газ у їхньому районі відключають щорічно після завершення опалювального сезону. Навчальний заклад у Бакаєвому єдиний, де ще готують на газовій плиті, в інших все на електриці. Раніше газовики опломбовували, на літо лише котли, кухню залишали. Та цього разу газове господарство висунуло нову вимогу, яку відділ освіти виконати не зміг.
Відключений по тій причині, що там відсутній лічильник із модемним зв'язком. Лічильники з модемним зв'язком ми маємо встановити у кожному навчальному закладі, де йде опалення за допомогою газу. Розпорядження про обов'язкове встановлення модемних лічильників діє з 2015 року. У Чорнобаївському райвідділі освіти зізнаються. Про це знали, але думали, що відключення так різко не почнуть. Чиновники запевняють, коли в січні отримали листа від облгазу, одразу виділили гроші на розробку проекту встановлення лічильників у 17 навчальних закладах району. І навіть кошти на закупівлю приладів у бюджеті передбачили. Та от в облгазі стверджують, усі споживачі мали вдосталь часу встановити лічильники. Не мали бажання виконувати цю норму законодавства. Всі організації, які брали участь у включенні в опалювальний сезон і мали лічильники, на яких треба було встановити дистанційну передачу даних, вони написали гарантійні листи, що до 1 травня вони зобов'язуються здійснити установку цих лічильників. Нині проект встановлення лічильників у Чорнобаївському районі лежить на затвердженні в облгазі. А от у Бакаївському НВК уже б'ють на сполох. Із 27 травня у них відкриється оздоровчий дитячий табір. Ольга Требинська, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». Чемпіонські велоперегони для дітлахів. У столиці «Просто небо» зібралося 650 юних велосипедистів від 3 до 10 років. Змагань учасники чекали не один місяць, реєструвалися заздалегідь, адже охочих було чимало. Анастасія Старовойт розкаже більше. До дитячих велоперегонів Влад готується як дорослий спортсмен. Перед гонкою намотав не один десяток кілометрів. Випробовував швидкість. Це як? Ну, тренувався на час, на коло. Захоплення юного чемпіона активно підтримують батьки. У нас друзі тут вже не перший раз приймають участь. От минулої осені ми з ними за компанію поїхали, Влад зайняв перше місце, йому дуже сподобалось, і знову ми тут. Цього року на старті велоперегонів 650 дітлахів. Серед них і юні велосипедисти з Латвії та Білорусі. А починалося все 12 років тому з двох десятків учасників. Ми ніколи не робили реклами цього заходу. Рух на свіжому повітрі і заняття спортом – це просто дуже потрібно людям і дітям. Цього дуже мало, замало. І це користується великим попитом. І ми попали в таку тему, просто вгадали. Ми дуже зворушені, що до нас все одно приходить дуже велика кількість дітей. Батьки, я бачу, як вони тут зустрічаються, радіють один одному. І діти завжди тут дуже себе гарно почувають. Учасники кожного заїзду мріють про одне – фінішувати переможцем. На старт! Увага! Рух! Ті, кому це вдалося, діляться таємницями чемпіонської підготовки. Ми з папою дуже ганяємося і устрою гонки. Я швидко їду, звісно. Навіть я змогу з горки швидко їхати. Я багато тренувався і багато їла. А скажи, скільки ти вчора приїхав з папою? 20 кілометрів. 20 кілометрів. У своїх силах дітлахи впевнені, тому першість у заїзді для них цілком очікувана. Я точно очікувала на медаль, тому що або друге, або перше, або третє. Я в тому році виграла теж друге місце, а перший раз, коли я змагалася, виграла третє. Та хто б не перетнув фінішну пряму першим, за правилами велоперегонів медалі отримують абсолютно всі учасники. Тож переможених тут немає. А вже восени сотні учасників знову з'їдуться на велоперегони, аби усім довести, що вони найкращі. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». У Швейцарії відбувся референдум щодо посилення законів про зброю. Нові поправки внесли, щоб наблизити законодавство України до вимог Євросоюзу. 64% громадян проголосували за посилення контролю над оборотом і володінням особистої стрілецької зброї. Найсерйозніші дискусії викликали нові правила щодо придбання напівавтоматичних видів зброї. Тепер на них потрібно отримувати дозвіл та допуск кантональних наглядових органів. Одна Європа для всіх. У Берліні відбувся багатотисячний марш проти націоналізму та різних форм дискримінації. 50 тисяч демонстрантів прокрокували від Олександерплацу до площі Велика Зірка. Учасники ходи закликали німців бути свідомими і зробити правильний вибір на європейських виборах 26 травня. Організаторами маршу виступили партії зелених, соціал-демократів і лівих, а також громадські структури і церковні громади. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8 годині. Тоді побачимося.
До зустрічі.